Діти, які проживають на лінії зіткнення, отримали подарунки напередодні Дня Святого Миколая. Це гуманітарна допомога з усіх регіонів України в рамках акції від організації «Жінки за мир». За даними ЮНІСЕФ, у зоні конфлікту проживають більше ніж 500 000 дітей. Вони потребують гуманітарної, психологічної та юридичної допомоги. Канун рождественських, новогодніх праздників хочеться більше всього підтримати, захистити. Добрым словом, психологической, юридической помощью, гуманитарной помощью детей, стариков, тех, кто сегодня ждет больше всего мира и верит в завтрашний день. Живет здесь, не сдается, верит в то, что будущее обязательно будет мирное в нашей стране.